Одеська єпархія прислухалась до рекомендацій обласного департаменту охорони здоров'я та поліції, тому перенесла традиційну хресну ходу 21 березня, в день торжества православ'я, на 3 травня. На сьогоднішній день ситуація дійсно критична. Ежедневний рост інфекційної заболіваємості вирос більше, ніж в 2-3 рази. Тобто, якщо в початку марта ми реєстрували 150-200 случаев на день, то сегодня, второй день подряд, мы уже регистрируем порядка 1000 случаев новых коронавирусной инфекции. Найімовірніше, хресна хода відбудеться в середу Світлої Седмиці, орієнтовно на початку травня. Понімаючи всю складну ситуацію, яка сьогодні є і в державі, і в Одеській області, ми хресну ходу не відміняємо, ми її переносимо на кращий час, сподіваємося, що він настане з теплом після Пасхи Христової. І сьогодні запевняємо всіх, що Українська Православна Церква не тільки молиться за українських громадян, за те, щоб якомога швидше скінчилася ця складна ситуація для нашої держави, для всіх нас, але і як може допомагає і матеріально, і морально всім тим, хто приймає участь у боротьбі з цією хворобою.